Сімона Вілар. «Прокляті любов'ю». Роман. Видавництво «Джерела М». Київ, 2005 рік. Читає Тетяна Дюпіна. «Аго! Доле, де ти? Де ти, провидіння? Невже у житті існують тільки гроші, інтриги та підступи, а долею керує обов'язок, влада та безчестя? Вона ще молода, надзвичайно приваблива, хоча вже й королева. Вона вже заміжня, дружина того самого потворного стариганя, якого так ненавиділа, боялась і якому сліпо покорилася. Тепер Велика Франція чекає на спадкоємця трону. А як же бути їй? Як убити в собі справжні почуття? Як вирвати із серця кохання? Як витримати зраду? Що ж, у монархії є своє прокляття. Прокляття любов'ю для чарівної Мері. Чарівної. Прокляття любов'ю для чарівної Мері, яка запам'яталася читачам за книгою неперевершеної Сімони Вілар «Любов – прокляття королів». Тепер її життя не менш захопливе, драматичне, чи то пак трагічне. А може, десь на обрії зажевріє промінчик щастя? Франція. Розділ перший. Початок жовтня 1514 року. Попри дрібний дощ, що невпинно мрячив уже бозна скільки днів, пристань французького міста Болонь була вщент заповнена жвавою юрбою. Навіть у сіруватій і млі похмурого жовтневого дня видно було безліч яскравих прапорів, вимпелів, штандартів. Людей з кожною хвилиною більшало – городяни, батьки міста, ченці сусіднього аббатства. Усюди виднілися криті ноші, екіпажі, вершники, загони бородатих ланцкнехтів у неймовірно строкатих камзолах із довжелезними протазанами в руках. Примітка. Протазан – спис з широкими перекладинами на кінцях і китицею замість вістря. Використовувався під час церемоній урочистостей і парадів. Серед юрби вирізнялася група ошатних вершників. Як і всі присутні, вони дивилися на море, туди, де погойдувалися на хвилях 14 пошматованих бурою кораблів. Упродовж 4 днів шторм метляв флотилію, що везла у Францію нову королеву. Та ось вони нарешті прибули, і глядачі на березі завмерли, спостерігаючи, як королева і її почут спускаються у шлюпки мотузяною драбиною. «Не вельми їм зручно при такій хитавиці», – іронізував один з вершників, рудий, блакитноокий юнак з чарівною посмішкою. «От-от шубовснуть у воду, і нам доведеться їх рятувати. Адже ми справжні лицарі і не зможемо незворушно спостерігати, як тоне королева з Англії». «Месір Боніве, ви нічого не розумієте», – хрипко рикнув йому сусід з підкреслено грубими манерами в елегантному немоклому капелюсі. «Для декого навіть бажано було б, аби вона втонула. Чи не так, ваша світлосте?» І він досить сильно штурхунув у бік юнака на прекрасному гнідому жеребці, так, що той навіть упав на холку коня. Озирнувся без жодних ознак образи. Обличчя в нього було видовжене, смагляве. Чорне волосся рівним чубчиком лягало на брови, а очі вузькі, темні, з ніжною поволокою. Це був Франциск Ангулемський, спадкоємець корони, від якого вислизали всі надії на трон, щойно принцеса Тюдор ступить на французьку землю. Зараз він виглядав заклопотаним, навіть похмурим. Проте був надто галантним кавалером, щоб підтримати грубу репліку свого приятеля. Лише знизав плечима, посміхнувся. «Ти просто нестерпний, Монморансі. Невже ми б не кинулися рятувати прекрасних дам? Хоча б заради того, щоб переконатися, чи насправді така вродлива ця Марія Англійська, як про неї розповідають?» «Ну, в цьому ми вже за кілька хвилин зможемо переконатися», – загарчав Монморансі. «Глянь, вони вже підпливають, і нікуди від цього не подітися». «Що ж, ви ще голову добродії?» – засміявся Франциск.
Нам належить бути привітними, на відміну від погоди, що зустріла нову королеву так негостинно. Насправді, Франциск Ангулемський не відчував ані найменшої радості. І звідки воно взялося на його голову, це дівчисько з Англії. Адже останні 10 місяців Франциск уже почувався принцем-наступником, приймав почесті і позичав величезні суми під свої майбутні доходи з королівської скарбниці. Та його надіям не судилося здійснитись. Король Людовик заочно одружився із сестрою Генріха Тюдора. Слід віддати належне Франциску. Він сприйняв цю новину стоїчно і навіть заспокоював матір і сестру, які просто билися в істериці. Він був оптимістом і до останньої хвилини сподівався, що справжній шлюб таки не відбудеться. Подейкували, що Мері Тюдор постійно зволікає із від'їздом, бо в Англії в неї є коханець. Потім сам Людовик розхворівся. Схоже було, що шлюб і справді залишиться тільки заочним. Сприяла Франциску навіть погода, майже впродовж місяця перешкоджаючи прибуттю нової королеви. Та ось усе це в минулому. Мері змусили підкоритися. Людовик одужав, збадьорився, а шторм? У глибині душі молодий Анголем сподівався, що англійські судна все ж не дістануться берегів Франції. І ось він зустрічає їх у Болоні. За наказом короля, його найясніший дядечко таки не втримався і скористався можливістю принизити нелюбого племінника, наказавши йому від свого імені зустріти королеву і доставити до нього. Франциск сумно зітхнув. Єдине втішало, кажуть, ця англійська дівчина навдивовижу гарна, а він був знаним шанувальником жіночої вроди. Хоча, з іншого боку, у французів давно панувала думка, що англійки, навіть найпрекрасніші, зовсім позбавлені тієї чарівності і шарму, якими небо обдарувало францужинок. Англійські троянди. Ха! Бліді, невиразні істоти. Немає в англійках родзинки. Що ж, гаразд. Мері Тюдор, той Мері Тюдор. Їй 17, а Валуа 56. Хоча виглядає він на всі 70. Трохи застарий для розваг у ліжку. А нова королева Франції тим часом сиділа на кормі човна, що плив у напрямку берега. Закутана від сирого вітру і дощу в хутряний плащ, вона дивилася на берег широко розплющеними величезними очима кольору похмурого сірого неба над головою. До неї схилилася гувернантка леді Гілфорд. «Ваша милосте, не хвилюйтеся так. Що подумають про вас ці французи, якщо побачать, якою сумною приїхала до них наречена короля?» Але Мері не була сумною, а її блідість і змучений вигляд пояснювалися тими надзвичайно болісними 4 днями, коли їхня флотилія не могла пристати до берега, жорстоко шматована морем і штормом. Зараз Мері було неймовірно цікаво. Дзвони, залпи з гармат, юрба людей на березі, які висипали зустрічати її, нехтуючи дощем. Нарешті човен причалив. Герцог Норфолк, який сидів поруч із Мері, зробив знак недужчому з англійських дворян. «Сер Крістофер Джервес, візьміть її величність на руки і перенесіть на землю її нової батьківщини». Зі свого місця Франциск Ангулемський бачив, як дуже молодий чоловік дбайливо несе на руках даму в хутряному плащі. Бачили це і його супутники, а грубоватий Монморансі, хизуючись своєю солдатською простотою, навіть звернувся до Лонгвіля, який стояв неподалік. «Аго, мсьє герцог! Хто це там мацає нашу королеву? Невже це сам славетний Чарльз Брендон?» Лонгвіль навіть не спромігся обернутися, лише процідив крізь зуби. «Ні, месьєр, це не Брендон. Імені цього лицаря я не пригадую». «А де тут сам Брендон?» – не вгамовувався Монморансі. «Присягаюся всіма чортами пекла,
Нам було б цікаво побачити того хвалька, який ледь не вкрав з-під носа короля Франції його наречену. І підморгнув Франциску. Було б непогано, якби й украв. Лонгвіль ледь помітно поморщився і, приховуючи досаду, одав, що струшує воду з берега. Попри всі його старання, Францією поширилася чутка, що мері Тюдор в Англії мала коханця. На це й натякав зараз грубіян Монморансі. Лонгвіль розлючено глянув на нього. Сам він ніколи не належав до оточення Франциска Ангулемського. Зрештою, із самим молодим герцогом був не в найкращих стосунках. Можливо, влаштовуючи шлюб мері з його королем, він прагнув збити пиху з цього зарозумілого молодика. І все ж, відповідаючи зараз, Лонгвіль звертався саме до Франциска. І був неймовірно приязний. «З вашого дозволу відповім, що Чарльз Брендон – надто незначна людина, щоб бути суперником Людовику XII. І даремно ви, ясновельможні добродії, сподівалися, що Генріх Англійський буде таким дурним і зволить назвати своїм зятем його, а не нашого короля». А зараз, панове, думаю, ми поведемося поштиво й розумно, якщо, не зволікаючи, рушимо на зустріч Марії Англійській. Франциск Ангулемський першим поспішив до килимової доріжки, що на ній стояла вщент промокла Марія Тюдор. Зараз Марія виглядала просто жалюгідно. Стомлена важкою подорожжю, бліда, з тінями під очима, у намоклому плащі, на каптурі якого стовбурчилося хутро, мов голки їжака, а під ногами чвякав мокрий килим. Вона відчувала, що виглядає не так, як належить королеві, і це пригнічувало її. Вона була трохи знервованою, озиралася на свій почет, немов шукала підтримки. Потім Мері побачила, як до неї наближається, зіскочивши з коня, дуже високий, сухорлявий юнак. Він скинув намоклий плащ і став перед нею в усій красі білого атласного камзола, що виблискував камінням. Вона тільки ледь примружилася, коли він опустився перед нею на коліна, прямісінько в калюжу на килимі. «Мадам, вельмишановна государине, ми нескінченно щасливі бути першими з ваших підданих, які вітають вас на землі Франції». У нього були рівні білосніжні зуби, і коли він усміхався, його посмішка просто засліплювала, попри те, що по щоках стікали краплі дощу. Марі мимоволі усміхнулася у відповідь. «Ваше ім'я, месьєр?» Франциску ніколи ще не ставили такого запитання, адже хіба не він був першим принцем Франції? «Моє ім'я – Франсуа де Ангулем, герцог Валуа, правитель Британії. Я нащадок короля Карла V, племінник і зять Людовика Французького, і відтепер ваш близький родич, мадам». У погляді Мері з'явився інтерес. Франсуа Ангулемський. Це він, а не старий Людовик, повинен був стати її чоловіком у Франції, якби не одружився з Клодією Французькою, одержавши разом з її рукою Бретань. Джейн Попінкорт завжди говорила, що він найвишуканіший кавалер Європи, а також знаний спокусник і мисливець за спідницями. Мері мимоволі оцінила ширину плечей і легкість рухів цього високого на зріст дужого чоловіка. У молодого Франциска було видовжене обличчя з високими вилицями, вольове підборіддя з ямкою, досить великий з горбочком ніс і густе чорне волосся. На перший погляд він не видався Мері красенем. Однак було в ньому щось... Та сама чарівність, яка для чоловіка важить куди більше, ніж врода для жінки. Так, він сподобався їй, і вона, всміхаючись, простягла йому руку для поцілунку. Франциск тим часом також вивчав королеву. Гарненька, навіть дуже, попри її жалюгідний вигляд. Уже тільки це прихилило його до Марії Англійської. Він швидко представив їй присутніх вельмож, де Монморансі,
сеньора де Брісака, веселого Гійома де Боніве, інших. А Мері мимоволі знову і знову позирала на Франциска. Очі його були зухвалими, веселими, а погляд немов промовляв. Звичайно, це зовсім не потрібна зараз і втомлива процедура. Та етикет є етикетом. Потрібно його дотримуватись, а пізніше ми самі посміємося з усього цього. І ще було в його вузьких пекучих очах таке, через що вона згадала численні розповіді про те, наскільки французи люблять чуттєві задоволення. Знітилася, відчуваючи, як червоніє, і зненацька посковзнулася на мокрому килимі. Герцог Анголем дбайливо підтримав її. «Боже мій, та ви ледве тримаєтеся на ногах! Вибачте мене заради всіх святих, я дурний і неуважний!» І не встигла Мерії слова мовити, як він підхопив її на руки і відніс укритий паланкін. «Трохи самовпевнено з мого боку», – посміхнувся він, саджаючи її на розкішні подушки паланкіна. «Та не міг же я дозволити, щоб ви далі мокли під дощем». Він поцілував їй руку. Певно, затримав губи біля зап'ястя довше, ніж це належало за етикетом. І при цьому не зводив з неї очей. Мері навіть розгубилася, але водночас була зачарована. Дивилася, як він розкланюється і відходить, щоб привітати її почет. «У ньому справді є щось особливе», – подумала Мері. Бачила, як легко Франциск скочив у сідло без стремен, як і її брат. І здогадалася, що, як і Генріх, він любить похизуватися перед публікою. Чимось він нагадував їй Генріха, хоча зовні вони були зовсім не схожі. Франциск, пославши їй рукою вітання, посміхався, немов не помічаючи холодних струменів дощу. Паланкін підняли і понесли. Навколо юрмилися люди, галасували, махали їй руками, викрикували вітання. Якоїсь миті Мері піймала себе на тому, що посміхається. А коли знову побачила Франциска, який гарцював трохи осторонь, подивилася на нього навіть з дещицею кокетства. «Я б почувалася значно щасливішою, якби, як і планувалося, саме він, а не старий Людовик, став моїм нареченим». Але ця думка одразу ж нагадала про те, що на неї чекає, і про Чарльза Брендона. Та ні, вона заборонила собі думати про нього. Це було боляче, та й просто зайве. Королеві з почтом виділили найкращий будинок у місті. Щойно леді Гілфорд вдалося позбутися всіх, хто їх супроводжував, як Мері, зібравши останні сили, щоб прийняти ванну, заснула, ледь торкнувшись головою подушки. Проспала вона понад добу, а прокинувшись, побачила, що біля її ліжка сидить гарненька чорнява дівчина. Точніше, дівчинка, тому що ця чарівна істота, а юна незнайомка була справді чарівною, перебувала ще в тому віці, коли жіночність щойно починає проступати. І тільки у строгому виразі її обличчя було щось, що вже не асоціювалося з поняттям дитинства – воля, цілеспрямованість, розсудливість. Мері знали такі обличчя. Зазвичай вони бувають у дітей, які виросли при дворі і рано подорослішали. Дівчинка охороняла її сон, певно, вже доволі довго, адже вона, вочевидь, нудьгувала і виглядала відстороненою. Та ось вона помітила, що королева прокинулася, і її чорні жваві очі засяяли. «О, моя найласкавіша володарко!» Вона підхопилася, схилилась у низькому реверансі з істинно придворною грацією. Мері мимоволі звернула увагу на її вбрання, зовсім як у дорослої дами. Сукня з білого сатину з квадратним вирізом, прикрашеним темним сріблистим мережевом. Таким само мережевом облямовані і дуже довгі манжети широких рукавів, що майже повністю ховають зап'ястя рук. На голові дівчини була шапочка у вигляді невеличкого віночка,
подібна до тієї, що Мері бачила і на Джейн Попінкорт, але без спадаючої позад вуалі. Це дозволяло милуватися розпущеним довгим чорним волоссям маленької елегантної незнайомки. «Мені теж личитиме такий головний убір, що не ховає волосся», – подумала Мері, котра дуже пишалася своїми золотавими кучерями. «Хто ви, дитя моє?» «Мене звуть Анна. Я донька сера Томаса Болейна, який облаштував ваше перебування в Болоні, який супроводжуватиме вас до короля Людовика як посол». «Звичайно, Болейни». «Мені здається, казали, що молодша донька сера Томаса приєднається до мого почту у Франції», – згадала Мері. «А ця крихітка – сестра Мері Болейн. Дивно, зовсім не схожа з нею, хіба що така ж сліпучо-біла шкіра». Анна допомогла королеві підвестися, запитала, чи не потрібно покликати дам, чи королеві достатньо буде її послуг. Мері залишила її. Почала розпитувати, поки дівчинка подавала їй дзеркало і гребінь, допомагала вдягти сукню. У Анни Болейн був жвавий язичок. Англійською вона говорила з ледь відчутним акцентом, набутим за роки життя на континенті. Але це навіть додавало дівчинці певного шарму. До того ж, безтурботно теревенячи і водночас допомагаючи пані вдягтися, вона розповіла їй чимало новин. Король Людовик уже виїхав із Парижа і чекає наречену в місті Абвіль із усім двором. Її англійський почет розмістили якнайкраще і всі відпочивають. Франциск Анголемський уже навідувався до її величності, але змушений був поїхати, довідавшись, що міледі досі відпочиває. Однак він просив, щоб його покликали, коли королева забажає його прийняти. «Ах, герцог Франциск!» – усміхнулася Мері. «Пригадую, там були ще й інші добродії, але запам'ятала я тільки його». «І не дивно, мадам», – сказала Анна, застібаючи численні гачки на сукні королеви. «Герцог де Ангулем – найзнаменитіша особа при дворі. Справжній лицар, галантний кавалер і знаний шанувальник представниць прекрасної статі. У Франції люблять повторювати його слова. Двір без гарної жінки, як рік без весни і весна без квітів». Мері здалося, що ця дівчинка непогано поінформована про французький двір, про що відразу їй і сказала. Ганна Болейн відповіла, що вони з батьком уже 2 місяці у Франції, і за цей час вона встигла багато про що довідатися. Що ж, ці знання юної фрейліни стануть їй у пригоді. Намагаючись відволіктися від захоплених розповідей про Франциска, королева попросила нагадати їй про інших вельмож, яких представив їй герцог Ангулем. Адже через новизну вражень та через утому всі вони злилися для неї в невразну масу мокрих плащів і обвислого пір'я. Анна Болейн була для неї справжньою знахідкою. Вона знала, про що говорити і як говорити. І образи тих, хто залишився в пам'яті Мері сірою плямою, ставали об'ємними, цілісними. Скажімо, грубуватий чоловік з жіночим ім'ям Анн із роду Монмуранці. Його манери підкреслено брутальні, хоча одягається він не менш розкішно, ніж сам Франциск, а парфумів виливає на себе навіть більше. І при цьому він прекрасний воїн і дуже релігійна людина. Мадам, певно, пригадає його. Він високий і досить гарний. Русяве, трохи сиве волосся, густі чорні брови і манера дивитися на всіх, зневажливо примружившись. Або молодий Боніве, рудий, кучерявий, зі сліпучою посмішкою і світлими блакитними очима. Він не менший бабій, ніж сам Франциск, і подейкують навіть наважився зухвало повестися із сестрою герцога Ангулема Маргаритою. Потай заліз до її спальні, звідки шляхетна пані вигнала його із галасом та ще й сильно подряпала. У нього й зараз на скроні помітні сліди від її кіхтиків, якими він любить похвалитися. Тим часом брат норовливий Франциск
терпимо поставився до цієї витівки свого друга. Адже він переконаний, що в житті немає нічого захопливішого, ніж любовні пригоди. А Маргарита вже давно вважає Беніве своїм вірним лицарем, і при дворі він носить її кольори. Мері всі ці історії дивували і потішали. Воістину, французи таки відрізняються від англійців, і серед цих людей їй треба навчитися жити. «Що ти сказала, Анно?» «Я кажу, що, можливо, ви і не помітили серед тих, хто вас зустрічав, старшого брата Боніве, сіра Гуф'є де Буазі, на прізвисько Гріньо. Такий собі огрядненький чоловік із пишними темними вусами і карими витрішкуватими очима. Він був вихователем Франциска і досі належить до числа його друзів, хоча й старший за інших. Тримається він зазвичай трохи осторонь, але пильно за всім спостерігає. Він – очі й вуха матері герцога Анголемського, Луїзи Савойської. «Хіба герцогові Франциску потрібен спостерігач матері?» – запитала Мері здивовано. Анна розправила пишні з безлічу буфів, схоплених застібками з рубіновими трояндами рукави, сукні королеви. Подумки Фрейліна відзначила, що такий фасон у Франції вже ніхто не носить. Уголос же сказала, що є питання, які мадам краще обговорити з її батьком, бо він краще пояснить їй ситуацію при французькому дворі. Коли Мері зустрілася з Томасом Болейном, вона мимоволі відзначила, як він змінився. Ні, у ньому досі відчувалося колишнє бажання в усьому догоджати, та все ж тепер він тримався з відчутною гідністю, і в погляді його з'явилася особлива гострота. Чудовий дипломат, який тривалий час перебував при австрійському, а тепер і при французькому дворі. Він добре орієнтувався в ситуації і зволив розповісти про все сестрі свого короля, нічого не приховуючи. Відтоді, як померла королева Анна Бретонська, і в Людовика XII не залишилося спадкоємців чоловічої статі, всі зрозуміли, що тепер королю доведеться передати трон своєму двоюрідному племінникові Франциску. Але Людовик, хоча й і віддав за нього заміж свою старшу доньку Клодію, сподіваючись, що якщо не його рід, то хоч кров залишиться при владі, все ж не вельми любить свого зятя. Він розуміє, що його донька щасливою з ним не буде. І саме через це їхній шлюб так довго відкладався. Людовик до останньої хвилини ще сподівався, що королева Анна народить йому сина, і погодився на весілля тільки після її смерті. Франциск і справді не надто уважний до кульгавої негарної Клодії, віддаючи перевагу вродливішим і привітнішим леді. Він з 14 років захоплюється жінками – і на жодну з них не може дивитися без думки про те, як би вкласти її в ліжко. Мері мимоволі знітилася. Томас Болейн говорив з нею так, немов заздалегідь застерігав від такої долі. «Сер Томас», – холодно перебила його Мері, – «я вже достатньо почула про герцога Анголема». Томас Болейн допитливо подивився на неї. Зазвичай дами годинами готові були говорити про чарівного Франциска. Чи скромність це, чи, як подейкували, ця дівчина досі і дуже захоплена Чарльзом Брендоном? Оголос же сказав, але це дуже важливо, міледі. Йдеться не тільки про те, що Франциск уникає дружини заради інших жінок. Річ у тім, що це розлючує її батька. І саме через це ви стали дружиною Людовика. Просто король, попри зовнішню теплоту, і приязність стосунків з Анголемом на силу терпить люб'язного зятя. Тим часом багато хто при його скупому дворі вже відверто чекає воцаріння Франциска. Зійти ж на трон він зможе тільки за умови, що в Людовика не буде синів. Ця ситуація не давала спокою королю. І він, хоча й продовжував носити жалобу за померлою королевою, все ж вирішив одружитися ще раз. Спочатку планувався шлюб із Елеонорою Австрійською. Та Анголемам вдалося розладнати його. Побоюючись, що вони і у випадку з вами на нього тиснутимуть, ми так довго і тримали в таємниці ваші заручини з Людовиком.
а герцог Франциск разом із матір'ю і сестрою з нетерпінням чекали смерті короля, котрий, на їхню думку, вже й так надто довго живе. А потім нове потрясіння – ви. І їхня нетерплячість змінилася розпачем і гнівом. Тому я хочу вас попередити, нехай вас не вводять в оману люб'язні манери Франсуа Анголема, гречність його матері Луїзи і привітність герцогині Алансонської Маргарити. Вони ваші найлютіші вороги. Сестра Франциска якийсь час була нареченою мого брата Генріха, згадала Мері. І навіть вашого батька, коли він став удівцем. Але жоден з цих проєктів не здійснився, і Маргариту в 16 років, попри її волю, віддали за старого Карла Алансонського. «Як і мене», – зітхнула Мері. «Нещасна дівчина». «Наважуся сказати, що це не зовсім так. Чоловік мадам Маргарити не має на неї жодного впливу, і вона живе під заступництвом брата, і живе, як їй заманеться. Вона дуже розумна і освічена, пише вірші, поеми, захоплюється античним надбанням. У неї є свій гурток літераторів і гуманістів. Її навіть величають десятою музою, і вона дуже чарівна. Але я ще раз повторюю вам, нехай вас не вводить в оману поведінка цієї родини. Вони вас ненавидять». Мері згадала чарівну посмішку Франциска, його звабні очі. Їй стало сумно. Тепер доведеться жити серед ворогів, у оточенні двору, який її зовсім не чекав. І куди вона зовсім не прагла. Їй раптом стало шкода короля, смерті якого всі так відверто чекали, і який міг помститися, тільки одружившися з нею. Хоча й вона сама з набагато більшим бажанням приєдналася б до його ворогів і теж хотіла б його швидкої смерті. Несподівано їхню розмову перервав стукіт у двері. «Перепрошую», – схилилася в реверансі маленька Анна Болень, однак очі її пускали бісенят. Прибув посланець від герцога Анголемського. Французи бажають відвідати свою королеву. Схоже, в доньки обережного Болена ця зустріч викликала тільки приємні емоції. Мері теж пожвавішала, вона була молода, і зустріч з елегантними гречними французами не могла не спокусити її. Особливо, коли за вікном, як і раніше, так нудно шумів дощ, а в кімнаті затишно потріскували дрова, м'які відблиски лягали на обшиті панелями стіни і так приємно пахло розтопленим воском. Мері покликала своїх фрейлін. «Лізі, де моя коробочка з парфумами?» «Нанетто, принеси мені рожеву шапочку з перлинами». «Гілфорд, моя Люба, дістань зі скрині опушену куницею пелерину». Вона не забула, від чого щойно застерігав її Томас Болейн, але зовсім не хотіла відсиджуватися за зачиненими дверима. Перспектива зустрічі з молодими вельможами її приємно збуджувала. Тим часом Болейн кинув застережливий погляд на Анну, але та лише знизала плечима. «Дівчинка зовсім відбилася від рук, живучи самостійно», – подумав посол. «Залишається тільки сподіватися, що вона знає, що робить. З моїх дітей вона завжди була найрозумнішою». Про це ж сказала Мері і Джейн Попінкорт. Подаючи принцесі помаду, вона неголосно прошепотіла, щоб пані обережнішою була з маленькою Болейн. «Вона дуже хитра і розважлива, як на свій вік», – зауважила Джейн. «І для такої юної особи дуже добре знає, де її вигода. Так що не вельми довіряйте їй». «Невже ти ревнуєш, Джейн? Чи просто недолюблюєш цю розумненьку крихітку?» Джейн тихо зітхнула. «Так, ви праві, я недолюблюю її. Це вона повідомила Маргариті Австрійській, що Брендон приділяє мені увагу, що й стало причиною мого заслання. Однак сама Болейн тільки виграла при цьому. О, ця чорноволоса крихітка надто добре знає, що обіцяє їй вигоду, і завжди йде до поставленої мети». Меріш вирішила, що Джейн перебільшує підступність дівчинки через давню образу.
адже їй молодша донька Боли не сподобалася. Розумна, жвава, послужлива, орієнтується в ситуації. Тому саме Анну, а не свою вірну Джейн, посадила вона поруч себе на випадок, якщо їй знадобляться послуги перекладача. Коли Джейн образилася, Мері лише сказала, що не може на неї покластися. Адже фрейліна миттєво спурхне, щойно десь промайне край накидки її коханого Лонгвіля. Незабаром прибули французи. Вони привезли королеві безліч квітів, айстр, гвоздик, жоржин, височезних гладіолусів і навіть пізніх троянд. Їх заносили і заносили у витончених плетених кошиках, перев'язаних стрічками. І це було так по-французьки – дарувати квіти. Англійці більш практичні і воліють дарувати щось істотніше – прикраси, тканини, дорогоцінні дрібнички. Квітам же залишають місце в парках і на квітниках, як природній насолоді для очей. Але зараз, коли тепла кімната королеви наповнилася їхніми яскравими фарбами і ніжними запахами, Марі Тюдор була в захваті. До того ж, усі ці добродії бачили її змушеною і непривабливою, а їй хотілося полонити їх. І вона була привітна, кожному приділила увагу, жартувала з Боніве, заговорила на теологічні теми з похмурим Монмуранці, про здоров'я його покровительки Луїзи Савойської. «Дякую за турботу», – стримано відповів Гріньо. «Але чому б вам не довідатися про пані Луїзу в її сина, шановного мсьє Анголема?» Цим він немов ставив себе трохи осторонь, поступаючись увагою королеви Франциску. І коли Мері покликала герцога, запропонувавши сісти поруч, він жваво виконав її прохання, але влаштувався значно ближче, ніж вона очікувала. Та Мері не розгнівалася. Було в ньому таке, через що їй сподобалася його зухвалість. До того ж, жінку завжди цікавить чоловік, про якого говорять, що він має успіх у жінок. І його увага до неї, як би він її не виказував, завжди імпонуватиме їй. А Франциск і справді робив усе, щоб Мері було весело і легко з ним. Він жартував, грав на лютні, співав їй, смішив її. Його друзі не відставали від нього, і вечір минув несподівано приємно і весело. Однак лідером у всьому був Франциск Ангулемський. Мері мимоволі відчувала хвилювання, зустрічаючись із ним поглядом. Вона помітила, що цей блискучий вельможа зацікавився нею. Він ловив кожне її слово, дивився з очевидним замилуванням. Майже з подивом. Справді, такого Франциск не чекав. Адже він думав, що англійки безбарвні, як туман їхньої батьківщини. Ця ж нечувано бути принцесою, королевою і такою красунею. Ах, яка в неї витончена довга шийка, красиві ручки, граціозна постать, тонка, але з такими персами. Уява Франциска жваво домалювала все інше. А шкіра? Ось вона справжнісінька англійська троянда. Бездоганна, мов атлас. І разом з тим, мов рожевий сніг, просякнутий гарячою кров'ю рум'янцю. Її волосся здавалося майже золотим, а рот? Франциск відзначив, як строго по-англійськи вона стискає губи, немов приховуючи їхню чуттєву повноту. Та королева була веселою дівчиною, і коли вона сміялася, ніщо не спроможне було зробити непомітним цей червоний чуттєвий плід з м'якою ямкою під нижньою губою, при одному погляді на яку у молодого герцога починала паморочитися голова. А ця манера кидати на співрозмовника погляд з-під загнутих вій. Або ж греливо накручувати локон на пальчик. І все це з істинно королівською грацією і гідністю. Так, вона справді прекрасна дама, якій він готовий служити як вірний лицар. Він би помріяв і про більше, якби вона не була призначена його найяснішому старому дядькові. «Щиро шкода, крихітку,
Проте йому не її жаліти треба, а себе самого, адже саме через неї. Франциск заборонив собі про це думати. Сьогодні вона прекрасна дама, яку він, як галантний кавалер, повинен розважати і веселити, вести з нею приємні бесіди. Йому подобалася її манера підтримувати розмову. Подобалася гострота суджень, гумор, ерудиція. Коли виникала затримка через незнання, мері того чи іншого мовного звороту, на допомогу ненав'язливо і тактовно приходила Анна Болейн. Потім, немов відступала в тінь, спостерігала за іншими гостями, котрі заволоділи увагу англійських дам. Веселим, чарівним Боніве, дотепним Бурделем, юним красеним Флеранжем. Наглядала Анна і за солідним Гріньо, який розмовляв про щось із Говардами. Він час від часу кидав уважні погляди в бік Франциска і королеви. Помітила вона і парочку закоханих, які заховались там, куди майже не падало світло від каміна. Лонгвіль і Джейн Попінкорт сидять, тримаючись за руки, мов голуб'ята. Джейн Анна знала і раніше, і розуміла, що ця особа ганьбитиме її в очах мері Тюдор. Щоправда, недовго, адже ця розпусниця Попінкорт так відверто виявляє симпатії Лонгвілю, а Лонгвіль одружений з позашлюбною донькою Людовика XII. Отож, Джейн знову поставила не на ту карту, і її становище вже незабаром похитнеться. Незважаючи на прихильність до неї нової королеви, адже навряд чи Людовик терпітиме коханку зятя при своєму дворі. Вечір був веселим. Музикували, грали в карти. І всі помітили, що молодий герцог Ангулемський використовував будь-яку можливість привернути до себе увагу королеви, навіть намагався усамітнитися з нею. Ось вони сіли на застелене килимом широке підвіконня, розмовляють. Вони добре виглядають разом, високий худорлявий Франциск, з його, власне, гальською смаглявою привабливістю. І мініатюрна, вся білорожева з розкішними золотими кучерями Мері Тюдор. Франциск пояснював мері деякі тонкощі французького етикету, легко переходив до питань літератури, мистецтва, зачепив навіть тему архітектурних стилів. Він цікавився архітектурою і уважно вислухав розповідь мері про новий тюдорівський стиль у Англії. А потім і сам описав новомодний архітектурний стиль – Ренесанс. Згадав про зміни, які зробив у своєму замку Амбуаз і в старовинному палаці Блуа. Такому старовинному, що його можна було назвати старим, і в якому одного разу у спальні його матінки впала стеля. На щастя, герцогині Луїзи там не було, але відтоді вона недолюблює цю резиденцію і віддає перевагу менш величному, але комфортнішому Роморантену. Мері спробувала перевести розмову на матір Франциска. Щось підказувало їй, що молодий Ангулем не буде її ворогом. Надто кохався він на жінках, щоб справді бачити в ній суперника. А от Луїза Савойська... Мері хотіла б довідатися про неї якомога більше. Проте Франциск був люблячим сином. За його словами, мадам Луїза – взірець чесноти і материнської ніжності. Її віддали заміж у 12 років за 30-річного красення Карла Ангулемського – котрий ще до одруження тривалий час підтримував зв'язок із манірною чорнявкою Жанною де Поліньяк. Однак матінка Франциска не противилася любовним пригодам чоловіка. Більше того, вона потоваришувала з мадмуазель де Поліньяк. Так вони жили в замку Коньяк на півдні Франції, в цілком щасливому союзі втрьох. І лише одне засмучувало Луїзу. Жанна де Поліньяк народила її чоловікові синів, а вона – ні. Тоді Луїза вирушила в Турень до великого святого Франциска Поле, який пророкував, що коли вона старанно молитиметься, то народить прекрасного сина. Франциск змовчав лише про те, що святий передвіщав Луїзі, що одного дня її син стане королем, і що відтоді Луїза Савойська – жила, немов у екзальтації, тільки очікуючи, коли її Франциск, назвала вона його на честь святого, посяде трон. І тут Мері Тюдор стала йому на заваді.
Зате він розповів, що його мати незабаром після паломництва до святого Франциска завагітніла. Але першу народила дівчинку, названу Маргаритою, тому що герцогиня Луїза в останній день вагітності випадково разом з устрицею проковтнула перлину, а Маргарита латинською означає «перлина». Маргарита і справді виявилася перлиною. Розумна, гарненька, з добрим серцем. Ах, Франциск просто обожнював старшу сестру. Сам же він народився тільки через 3 роки, після чергової поїздки до Великого Святого. А ще через 3 роки помер батько Франциска, Карл Ангулемський. Франциск не сказав більше ні слова. Як жила відтоді його мати, як полюбляла всім натякати на велике майбутнє свого цезаря, так вона називала сина, як сварилася з королевою Анною Бретонською. І ледь не танцювала від щастя, коли та померла, так і не подарувавши Людовику спадкоємця чоловічої статі. Не прохопився він жодним словом і про скандальні чутки, про амурні справи своєї матері і молодого коннетабля Шарля де Бурбона, який був на 30 років молодший за неї, але якого вона буквально змусила до інтимних стосунків. Змовчав він і про істерику матері, щойно стало відомо про майбутній шлюб Мері Тюдор з Валуа, коли ця набожна дама била посуд, тягала за волосся пажів, штурхала улюблених болонок і навіть качалася по підлозі, кусаючи килими і подушки. Про все це ще належало довідатися Мері з довгих бесід з Томасом Болейном. А поки що вона лише зрозуміла, що Франциск дуже любить матір і сестру, і це прихилило її до нього. Леді Гілфорд стиха спостерігала за Мері і була задоволена, бачачи її такою веселою і всім задоволеною. Тому-то ввечері, вже вкриваючи дівчину вишитою ковдрою, вона була такою здивована, помітивши, що на щоках Мері блищать доріжки сліз. Гілфорд поспішила притушити вогник світильника, щоб ніхто з присутніх у почивальні не помітив цього. Опісля владно наказала всім вийти. «Ну що ще, дівчинко моя? Адже все було так чудово!» «Справді чудово!» – згідно кивнула Мері. «Але, Гілфорд, якби ти тільки знала, яка туга живе в мені! Скільки мені треба докласти зусиль, щоб відволікатися!» І за хвилину додала: «Як ти думаєш, Брендон згадує мене?» «Що за напасть?» – гірко поморщилася гувернантка. І, нічого не відповівши, побажала Мері гарних снів. Франциск і його друзі тільки говорили, що про чарівну королеву з Англії. Вродлива, звабна, неймовірна, чарівна. Якими тільки епітетами вони не обдаровували її. «Нарешті у Франції з'явилася королева, гідна цієї великої країни», – говорив Франциск. «Після потворної Шарлоти Савойської, дружини Людовика XII, і нудної святинниці Анни Бретонської, хіба не чарівна розмаїтість?» Усі дружно висловлювали згоду. Тільки Гріньо похмуро покусував свої пишні вуса, не поділяючи загальних веселощів. Франциск помітив це. «А що скаже моя Дуенія?» – звернувся він до свого вихователя жартівливим прізвиськом і обійняв його за плечі. «Я скажу, чорт забирай», – нелюб'язно огризнувся той. «Скажу, що ця кокетка справді надто гарненька. Її врода і жвавість цілком можуть надихнути старого Людовика на подвиг. І у Франції з'явиться спадкоємець престолу, щойно ми відсвяткуємо День Пресвятої Трійці». Франциск перестав посміхатися. Погляд його став смутним. «Ти хочеш сказати, що в мене тепер найілюзорніші надії на корону?» «Більше, ніж будь-коли. Однак варто зважати і на вік Людовика, при якому вже замало тільки бажання. До того ж, як мені повідомили, сама Мері Тюдор досі сумує за своїм Брендоном. Навіть сльозу пустила за ним учора перед сном». «Свіжа новина, що нагадала усім.
Гріньо не тільки гувернер Франциска, але й спостерігач Луїзи Савойської, і в нього скрізь є інформатори. Однак тут Гріньо прорахувався. Його слова зачепили самолюбство Франциска, впевненого, що йому неважко буде закохати в себе будь-яку особу, котра носить корсаж і спідницю. «Присягаюся честю дворянина», – вигукнув він, підводячи голову. «Присягаюся. Я буду не я, якщо не змушу її забути цього англійського вискочку». Гріньо ледь не вилиявся. Йому б належало врахувати темперамент і прагнення свого вихованця. А він відрізав. «Тим самим ви остаточно зведете свої шанси на нівець. Бо якщо ви швидко дістанетеся до нашої англійської мадам, у нас буде значно більше шансів зробити їй дитину, ніж у старого короля». «Я зовсім не те мав на увазі», – знітився герцог. А Боніве, щоб зняти напругу, зауважив, що з королевою прибуло і чимало інших гарненьких леді. Узяти хоча б блакитно-оку, мовчазну Марі Болейн або ж реготуху Нанетту Дакр. І юнаки, немов побоюючись говорити про королеву, почали обговорювати її почет. Поступово розмова торкнулася того, що Марія Англійська привезла із собою майже половину свого двору. І де, питається, вона сподівається розмістити весь цей натовп. Тепер половину Парижа заполонить англомовне панство, а доброму французу ніде буде і чортихнутися, щоб не побачити манірну гримасу англійців. Гріньо був задоволений, що вони нарешті відволіклися від оспівування принад юної королеви. До того ж, із англійським почтом і справді чимало незручностей. А Франциск просто втратив самовладання, коли багато хто з оточення королеви почав називати його мсьє, а не ваша світлість, чи монсеньор. Немов давали зрозуміти, що тепер, коли їхня співвітчизниця стала королевою і може народити спадкоємця, сам Франциск більш не є значущою для них особою. Відбувалися інші сутички, скажімо, коли французи надто активно загравали з фрейлінами Мері, на яких англійці, котрі супроводжували королеву, поклали око й самі. До того ж, багато хто з французького почту був обурений тим, як пильно охороняють від них Мері її співвітчизники, доходячи ледь не до сварок, коли вони просто відтісняли від неї французів. Отож, Томас Болейн мав чимало клопоту. Літав між обома партіями, залагоджуючи протиріччя, перепрошуючи, звертаючись із проханнями, і зітхнув з полегшенням тільки тоді, коли погода нарешті змилостивилася, дощ припинився, і, незважаючи на те, що дороги зовсім розвезло, вся ця юрба вельмож і леді рушила в бік Абвіля, де на молоду королеву нетерпляче очікував Людовик XII. Попри незручності пересування, кортеж королеви був вражаюче гарним. Для Мері обрали білосніжного іноходця, а коли вона стомлювалася їхати верхи, до її послуг завжди був чудовий паланкін, задрапірований золотою тканиною з китицями і вишитий королівськими лілеями. Крім того, у її розпорядження надали колісницю, оббиту зсередини ведмежими шкурами, а зовні – рудою шкірою з витисненими гербами Англії та Франції. Кінські попони почту були пошиті з чорного і малинового оксамиту, а гвардійці одягнені в кольори тюдорів – зелений і білий, і на кожному нагруднику виблискували об'єднані герби Англії та Франції. А слідом, загрузаючи в багнюці, поволі рухалися 6 візків із посагом – посудом, білизною, борами, коштовностями, килимами і гобеленами. Навіть негода не могла затьмарити урочистого пересування нової королеви Франції. Протягом усього шляху їй виказували почесті і знаки уваги. Мешканці містечок і сіл, якими вони проїжджали, шеренгами вишикувалися вздовж доріг, вигукували вітання, підкидали в повітря шапки. Звідусіль долинав вітальний подзвін. Франциск Анголемський їхав поруч із паланкіном королеви.
був люб'язний, веселий, послужливий і засипав її такими відвертими компліментами, що Мері не знала, чи гніватися їй, чи сміятися. «Ох, ці французи!» – вона воліла сміятися. Бачила, як Франциск весь час так і пестить її очима. Їй це подобалося. «Герцог заграє з нею?» «Що з того? Безневинний флірт ніколи не зашкодить. І чому б не пококетувати з ним? Адже це відволікає від тужливих думок про Брендона і дозволяє не думати про майбутню зустріч зі старим королем». Ближче до вечора вони зробили зупинку в придорожному аббатстві. Погода знову зіпсувалася, пішов дощ, і Мері стояла біля вікна, думаючи, чи не залишитися їм тут на ніч. І тут їй доповіли, що в аббатство прибув королівський гінець, а за кілька хвилин до її кімнати війшов Франциск. «Мадам», – зараз вигляд у нього був суворий, майже офіційний, – «мадам, нам треба негайно виїжджати. Його величність Людовик XII, бажаючи якомога швидше зустрітися зі своєю королевою, виїхав нам на зустріч із Абвіля». Мері майже злякалася. Озирнулася на віконце, в яке стукотів дощ. Потім безпорадно глянула на Франциска, немов шукаючи в нього підтримки. Він зрозумів це, і обличчя його пом'якшало. «Це неминуче, Марі, але я весь час буду поруч. Покладіться на мене». Чим він міг їй допомогти? Та все ж він дуже милий. І цей його ніжний потиск руки, і співчутливе тепло в очах. Щось немов здригнулося в душі Мері. Вона вже не почувалася такою зляканою і самотньою. Він стояв поруч, високий, дуже красивий. Він розумів її і співчував їй. Двері відчинилися, і вбігли її дами з новим туалетом, корсажем, капелюшками, скриньками з косметикою. Королеву слід було приготувати до зустрічі з чоловіком. Мері опанувала себе, запитала, чи готова її святкова сукня. Гілфорд, відчувши підозріливий погляд Франциска, хмикнула, коли це в неї було щось не готове, і безцеремонно попросила герцога залишити їх, щоб королева могла перевдягнутися. Мері навіть смішно було бачити, як розгубився Франциск, почувши таке різке звертання. «Я не повинна захоплюватися Франциском», – думала вона, поки фрейліни галасливо опікувалися нею. «Я не повинна забувати, що для нього я ворог, перешкода на шляху до жаданого трону. До того ж, я пам'ятаю, що чула про цього чоловіка. Він джигун і волоцюга, і в нього безліч коханок». Та вже незабаром думки її відволіклися на інше. Попри страх, вона навіть пожвавішала і відчувала цікавість. Її одягли в білу оксамитову амазонку, у прорізах на буфах рукавів якої проступав червоний шовк. З такого самого шовку зроблена була й довга накидка, а ліф жакета був так щільно унизаний перлинами, що його надягли на неї, мов твердий панцир. Розпущене волосся прикрашав червоний шовковий берет з високою тулією, оповитою перловими нитками. З таких само сліпучо-молочних перлів було й намисто в три ряди, а вушка прикрашали перлини у формі краплин. Коли вона вийшла, на неї вже чекав білий іноходець під червоним оксамитовим чепраком. Сідло подібне було до крісла, і в ньому доводилося сидіти боком, зіпершись на невеличку спинку і поставивши ноги на спеціальну підставку. Їхати в такому сідлі можна було тільки повільно, та в цьому була неабияка величність. Перед кортежем ішли кілька герольдів, сурмлячи в сурми. Потім загін змоклих до нитки пажів, чиї білосніжні панчохи вже незабаром стали зовсім брудними. Далі їхала сама королева, над якою четверо гвардійців несли щільний балдахін із вишитими золотом дикообразами, гербом короля Людовика і трояндами, символом тюдорів. Слідом їхали французькі вельможі, англійські лорди і леді. Як завжди, вони ледь не пересварилися за право черговості їхати за королевою. Незабаром за пагорбом, крізь завісу дощу, проступили вежі Абвіля.
Потім почали долинати звуки фанфар, і Мері побачила кавалькаду, що рухалася їм назустріч. Дощ, як і раніше, тарабанив по балдахіну над головою. Франциск Ангулемський схилився до королеви, пояснюючи: «Мадам, вершник на світло-рудому коні, який іде попереду кортежу, сам Людовик XII. Бачите, заради вас він навіть знехтував своєю подагрою і сів верхи, чого не було вже давно. Просто закоханий кавалер, присягаюся чесно». Людовик справді на силу приховував своє нетерпіння, що навіть стало приводом для глузувань, які король сприймав цілком спокійно. Він був доброю людиною, багато на що дивився крізь пальці, та зустріти свою королеву хотів належним чином. Він одягся в костюм для полювання на соколів. На його руці сидів улюблений білий сокіл Конвалія. І так, вдаючи, що виїхав на полювання, і це в дощ, король Франції зустрічав свою англійську наречену. Причому коня йому підібрали найбільш об'їждженого і спокійного, адже в короля і справді були слабкі ноги. Однак, побачивши поперед цю білу-червону вершницю, таку яскраву і сліпучу серед бруду і дощу, Людовик, на подив усім, хто його супроводив, пришпорив коня. Сокіл у клобучку бив на його руці крилами. І король, під'їжджаючи на силу, встиг натягти вудила. Добре, що Франциск допоміг йому втримати коня, навіть забрав у нього сокола, щоб звільнити королю руки. Людовик ще не зводив очей із цієї такої юної, такої вродливої вершниці, котра прибула до нього через моря і тепер мала стати його дружиною. «Мадам», – вимовив він, – «мадам, Франція в захваті, що в нас буде така королева. Я ж, о, мадам, бачить Бог, тепер я найщасливіший чоловік у цьому королівстві». Мері спершу не могла вимовити ні слова у відповідь. Те, що вона побачила перед собою, перевершило всі її найгірші сподівання. Людовик був не тільки старий, він був відразливо негарний. Нічого королівського не було в його зовнішності. Сутулий, вузькоплечий, з впалими грудьми, обвислим животом і ногами, понівеченими і покрученими подагрою. Обличчя, посічене глибокими зморшками і зв'ялим другим підборіддям, здавалося обличчям древнього старця, а не людини, яка не досягла і 60 років. Вицвілі блакитні очі в старечих складках повік, кирпатий, зовсім не аристократичний ніс із волосистими ніздрями. Рот псували складки й зморшки, що навіть посмішку короля робили якоюсь скорботною. Руде волосся намокло і жалюгідно звисало уздовж щік. Лисину ж він ховав під модним, низько насунутим на чоло беретом, зброшки на якому над скроною звисала діамантова крапля, що зараз більше нагадувала краплю поту, ніж коштовність. І цей чоловік задоволено всміхався 17-річній красуні, немов чекав побачити в її очах не страх, а замилування. Але він був королем Франції і мав на неї всі права. Мері нарешті опанувала себе. «Монсеньоре, пане мій!» Слова давалися їй важко. Вона вирішила, що краще спішитися і схилити перед ним коліна, виказуючи тим самим повагу йому як королю. Але Людовик випередив її порив. З несподіваною спритністю він наблизив свого коня до її, швидко підхопив Мері і поцілував у щічку. Вона навіть не встигла ухилитися, і від різкого поштовху з неї злетів капелюшок. Усі навколо засміялися. Сміявся і король, милуючись цим розкуйовдженим, золотокосим янголом. Мері на силу змусила себе всміхатися, особливо якщо взяти до уваги, що вона практично відштовхнула від себе надто палкого нареченого. Проте він знайшов цьому виправдання. «Скромності вибачається все», – впевнено сказав Людовик, займаючи місце поруч із Мері. «О, мадам, ваша райська врода перевищує всі мої сподівання. І я так довго чекав на вас. Але тепер уже не маю наміру чекати. Наше весілля відбудеться не в Парижі, як я планував, а завтра
в Абвілі, бо довше я не витримаю». Людовику і справді слід було поспішити, поки він відчуває це солодке захоплення поруч із нею, поки його знову не охопили звичні недуги, він зможе зачати спадкоємця Франції. Поспішати, поспішати, поспішати без зволікань. А Мері дивилася на його старече зморшкувате обличчя і з жахом думала про шлюбну ніч, про те, що їй потрібно буде пережити, розпалюючи старого. І ледь не застогнала. «О, Чарльзе, кому ти віддав мене?» Та при цьому вона всміхалася. Вона горда жінка, вона сестра короля і нікому не покаже своїх переживань. Розділ другий. 9-10 жовтня 1514 року. У парадній залі замку Абвіль Мері Тюдор насамперед вразили люстри. В Англії ніколи не було заведено навішувати над головою такі громіздкі та розкішні пристрої, хоча б тому, що тюдорівські різьблені стелі були доволі низькими. Вважалося, що це додає затишку, а освітлення забезпечували каміни і високі канделябри, що стояли на підлозі та столах, кріпилися на стінах. Замок же в Абвілі радше схоже на лабіринт із переходів, вибудованих у більш ранні епохи. Зберігав дух могутнього романського стилю, був прикрашений готичними склепіннями і високими арками. І люстра під цими склепіннями виглядала дуже органічно. Вся в позолочених віньєтках, підвісках, карбованих полукружжях, з пірамідами пахучих воскових свічок, що заливали старовинну залу яскравим білим світлом. Мері відвела погляд від люстри, посміхнулася черговому французькому вельможі, якого їй представляв церемоніймейстер. Від усіх цих імен, титулів, незнайомих облич у неї миготіло в очах. Намагалася зосередитися, щоб запам'ятати хоча б частину нових підданих. Граф де Трімуль із дружиною, радник короля Флоремон Роберті, камергер Дасі, маршал де Трівольє, Жан Сен-Вальє, граф де Пуатьє. Вона кожному простягала для поцілунку руку, прихильно посміхалася дамам, які схилялися в реверансі. У кріслі праворуч від неї, під блакитним вишитим лілеями балдахіном, сидів король Людовик. Ліворуч, трішки схилившись до королеви, стояв англійський посол при французькому дворі, манірний граф Вустер. Час від часу він шепотів Мері, на кого з підданих їй варто звернути особливу увагу, давав коротку характеристику. Цей сивий моложавий воєначальник і є славетний П'єр де Тюрель, якого називають Байард, лицар без страху і докору. Він настільки знаменитий, що коли після битви Шпор ваш брат Генріх полонив його, то не наважився затримати, відпустив на волю і навіть заплатив за нього половину призначеного викупу. А он той гладкий вельможа в пурпурному вбранні сам граф де Треймуль. Колись він був у стані ворогів вашого чоловіка, але це було ще тоді, коли його називали герцогом Орлеанським. А тепер вони найближчі друзі, і вам слід приділити Треймулю особливу увагу, адже саме до його думки найчастіше прислухається Людовик. Вустер був задоволений, коли Мері чемно затримала Треймуля, сказала кілька теплих фраз. Розумниця дівчинка усе схоплює з першого слова. З неї вийде чудова государиня, і Вустерну навіть не вірилося в усі ті чутки про Мері, буцімто вона вперта і примхлива, і навіть ледь не зірвала найграндіозніший договір між Англією і Францією через свою дитячу закоханість. Він знову схилився до Мері Тюдор. «Зараз герцог Лонгвіль відрекомендує вам свою дружину Жанну. Її дівоче ім'я – де Хохберг, але ні для кого не таємниця, що вона побічна донька Людовика. Справді, непоказна, на вигляд хороблива дама, котра присіла в реверансі поруч зі своїм красеним чоловіком, була разюче схожа на короля.
Він, вочевидь, до неї ставився прихильно, навіть покликав до себе, поцілував у щоку. Лонгвіль чемно стояв осторонь, галантом подавши руку дружині, коли вона сходила з підвищення біля трону. Мері вже знала, що в них троє синів, однак розуміла, чому Лонгвіль, маючи таку непоказну дружину, нехай і улюбленицю короля, так захопився гарненькою, жвавою Джейн. Представили Мері і її пасербиць, дочок Людовика, Клодію і Рене. Принцесу Рене, якій виповнилося лише 4 роки, і яка була схожа на маленьку мавпочку, тримала на руках нянька. Клодія ж, яка помітно накульгувала, незграбна у своєму розкішному вбранні, була якщо і милою, то водночас настільки непоказною, що просто тьмяніла поруч із сліпучою чарівності Франциском. Певно, вона мліла перед ним, бо навіть коли Мері лагідно звернулася до неї, спершу подивилася на чоловіка. Мері шокувала собача відданість у її погляді. А вже потім, ледь помітно запикуючись, відповіла якоюсь банальністю. Франциску, здається, стало ніяково за неї, і він поспішив відвести її. Зате просто сяяв гордістю, коли представляв королеві свою перлину, сестру. Маргарита Валуа, дружина потворного старого герцога Алансона, виявилася зовсім не такою красунею, якою чомусь уявляла її Мері, виходячи як із імені, так і з теплих відгуків Франциска. Вона, безперечно, була дуже граційною, одягненою елегантно, зі смаком, та й обличчя в неї було живим і цікавим. Темні, як у брата, очі блищали, красиво окреслений рот, але ніс. Цей великий з горбочком ніс Валуа, що нітрохи не псував Франциска, на смаглявому кругленькому личку його сестри виглядав просто жахливо. Однак, коли Мері обмінялася з нею кількома фразами, і Маргарита відповіла з гумором і люб'язністю, стало зрозуміло, чому користується такою популярністю при дворі ця дама, поетеса, організатор гуртка гуманістів і вчених. Цієї миті Мері розрізнила серед усміхнених облич придворних похмуре, майже зле обличчя дуже вродливої дами в чорному. Герцогиню Луїзу Савойську представили королеві одразу після доньки. Виглядала вона молодшою за свій вік, тендітна, мініатюрна, із зеленими, трішки косуватими очима, тонким носом і красивим яскравим ротом. Лише коли вона посміхалася, можна було помітити різкі зморшки біля крил носа та в кутиках рота, через що посмішка її здавалася цинічною, навіть злою. Хоча, можливо, Луїза просто не могла приховати своєї ворожкості до нової королеви. З'являлися нові обличчя, звучали нові імена. Шарль де Борбони з дружиною, Гійом Парві, священник і духівник короля Людовика, сеньор де Гравіль, інші. Мері незабаром відчула, що стомилася від церемонії і надміру вражень. Вона вже рідше усміхалася, її фрази стали коротшими, вітання сухішими. Чи помітив це Людовик, чи теж почувався стомленим? Та незабаром він, на радість Мері, перервав церемонію. Година вже була пізня, і король відвів Мері до кімнати, де на них чекала проста вечеря, на яку були запрошені тільки принцеса Клодія і герцог Лонгвіль із дружиною. Франциск запрошений не був, і хоча молодий герцог знав, що найясніший дядечко і водночас тесть недолюблює його, та все одно зараз він почувався ображеним. Він хотів бути значною особою в очах молодої королеви, адже саме він перебував поруч із нею всі ці дні, підтримував, підбадьорював, розважав, навіть намагався сподобатися їй. Доволі вагома причина, якщо взяти до уваги, що двір старого Людовика був неймовірно нудним, і тільки Франциск умів зробити його жвавішим і блискучішим. Однак Франциска розлютило не стільки те, що його не запросили, як те, що король при всіх відверто зажадав, щоб цю ніч він провів із дружиною. Справді, його тільки наказом можна було загнати на шлюбне ложе. Інакше він завжди знаходив чимало чарівних дам, які охоче приймали ніжного герцога. І Франциск недарма мав славу чудового коханця і галантного кавалера.
Своїх жінок він щиро любив, причому всіх одразу, і йому це непогано вдавалося. Щоправда, останнім часом у нього був тривалий бурхливий роман із дружиною адвоката Дізомма, красунею Жанною Лекок, ніжним французьким тюльпаном, як називали поети цю високу сріблясту блондинку, одну з найвродливіших жінок королівства. Та цього вечора Франциск не згадував про неї. Здавалося, що він неймовірно заклопотаний. Коли він повертався до себе, у палаці вже стихав гамір, лише час від часу з дорученням пробігала молоденька покоївка, приносили якісь скрині та вивищувались у проходах постаті бородатих швейцарів з гострими довгими піками. Франциск майже дійшов до дверей своєї спальні та, передумавши, пішов геть. Йому хотілося відтягнути зустріч із гречною дружиною. Клодія, яка вона дурна, нецікава, нудно-сором'язлива. У ній було все, чого Франциск терпіти не міг у жінках. Але вона кохала його так віддано, що він через жалощі часом був із нею. Та зараз він думав про іншу жінку, про дотепну, витончену, з чудовими золотими кучерями і королівськими манерами, про найнедосяжнішу, його нову тещу Марію Тюдор. Франциск не помітив, що всміхається. «Ах, ця маленька красуня!» Так, навіть спогаду про неї достатньо, щоб будь-який чоловік став замріяним. Що вже казати про Франциска, який говорив, що він закоханий лицар усіх вродливих жінок. На повороті сходів Франциска ледь не збив з ніг смаглявий молодий чоловік з кучерявими кільцями довгих чорних локонів. Шарль Бурбон, коханець його матері. У його зовнішності, у палкому погляді, в посмішці було щось демонічне, таке, що дуже інтригувало жінок і просто скорило Луїзу Савойську. Що ж стосується Франциска, то він доволі поблажливо ставився до пізнього полум'яного кохання матері, хоча часом помічав, що в стосунках коханців не все гаразд. Ось і зараз він притримав графа за широкий модний рукав. «Шарльо, ти відвідував сьогодні мадам Луїзу?» Бурбон скривив кутик рота в подобі усмішки. «Мадам не в гуморі і розсердила мене. Піди до неї, Франсуа, заспокой. Вона, здається, щось хотіла сказати тобі». І пішов, не озираючись. «Що ж, голуб'ята знову посварилися». Франциско знизав плечима. Зрештою, це його не стосується. Він волів не втручатися. І ще не знав, що одного дня, коли минуть роки, стосунки Луїзи і майбутнього коннетабля Франції Бурбона спричиняться до справжнього скандалу – втечі Бурбона з королівства. Він виступить зі зброєю проти Франції на боці її найлютішого ворога – Іспанії, і безславно загине. Йому знесе голову ядром. Коли Франциск увійшов у покої матері, вона молилася, стоячи перед аналоєм. Слабко горіла самотня свічка. Луїза любила півморок, що приховував її вік і надавав мініатюрній сухорлявій постаті майже дівочої легкості. Зараз на ній була чорна жалобна сукня, що її вона носила від дня смерті чоловіка, хоча в цьому було більше кокетства, ніж пошани до пам'яті покійного, адже чорний колір так личить до її білої шкіри. Легке темно-сіре покривало спадало з її викладеного вузлом на потилиці темного волосся. Франциск бачив витончений профіль Луїзи, що не втратив привабливості образів. Він дуже любив матір, захоплювався нею, хоча її вдача... Він вирішив не відривати її від молитви, відійшов у бік, але герцогиня вже сама готова була перервати бесіду з Богом і, квапливо перехрестившись, повернулася до сина. Дивилася на нього, все ще не підводячись зі стільчика перед аналоєм. «Франсуа, я незадоволена тобою. А як на мене, ви просто засмучені сваркою з Бурбоном». «Нісенітниця, до чого ж тут Шарль? Ідеться про цю руду сучку з Англії. Ти немов пес, який зачув тічку і...» «Фі, мадам,
Ви опускаєтеся до мови просто люду. Це так не аристократично і брутально. Так-так, Франсуа, ти вже ладен через неї накинутися на матір. І мені донесли, що ти постійно крутишся навколо неї, як джміль біля шипшини. Така алегорія тебе більше влаштовує? Мовчи, я надто добре тебе знаю, щоб не зрозуміти, що це означає. Вона, звичайно, гарненька, навіть вродлива. І все ж ти будеш справжнім дурним, якщо захопишся нею, якщо хоч на мить забудеш, що вона насамперед наш ворог. Перешкода на шляху до досягнення вищої мети. Франциск не перебивав матір, хоча вже знав усе, що вона йому скаже. Він повинен триматися від королеви на відстані, не входити до її оточення, очолити партію, що зменшуватиме її вплив при дворі. Тобто зробити з неї непримітну тінь, щоб у мері не було і натяку на той вплив, що його мала колишня королева Анна.